Колективом КП «ВОДГ» було прийнято рішення пожертвувати одним днем зарплати своєї одноденної і придбати автомобіль. Було зібрано 96 тисяч гривень зарплати і плюс тих коштів, яких не вистачало, нам дав профком КП «ВОДГ». Тобто 96 і 36 тисяч. Виходить, 132 тисячі ми зібрали і купили цей автомобіль. І до нього гуму спеціальну, яка буде більш дієва у військовому завданнях. Так що дякую кожному працівнику КП «ВОДГЕО», дякую профкому КП «ВОДГЕО» і слава Україні! Героям слава! Хочу подякувати наші Збройні Сили, дякуючи яким ми хоч і напряжку трошки, але ми спимо в своїх постілях. Ми не стоїмо в тих чергах за гуманітарною допомогою, дай Бог, щоб ми ніколи не стояли в тих чергах. Хочу подякувати організаторам, які організували збір коштів, дали клич нам такий. Хочу подякувати кожному працівникові, який прийняв участь. І членам своєї профспілки, тому що додатково до тих грошей, що здавали всі, це пішли особисті кошти членів профспілки моєї. Ну і ми надіємося, що це буде допомога наша, хоч маленька, але таки допомога до нашої перемоги. Незважаючи на цей тяжкий час сьогодні для країни, для нас, для міста, колектив працює. Кожному низько вклонитись і сказати спасибі за те, що ця ініціатива була підтримана. Спасибо, Лариса Васильівна, профспілковому комітету. Спасибо всім працівникам, тому що не знайшлося жодної людини, яких хтось би заперечив таку дію. Звичайно, велику долю в цьому заслуга керівництва нашого головного куратора Богдана Валерійовича, тому що він опікувався кожного дня, ми майже з ним зустрічались, говорили на цю тему. Я думаю, що така ініціатива буде підтримана і іншими колективами в нашому місті. Тому хай вас Господь Бог береже, нашого славного воїна, який приймає участь сьогодні. Хай машина вам багато приносить тільки користі. І всього найкращого всім, щоб Господь зберігав вас особисто кожного, ваші сім'ї, наше місто, в цілому всі. Ми з великою надією чекаємо перемоги, ми будемо прикладати всіх зусиль. Сьогодні зібралися всі працівники ВОДГЕО для чудової події, тому що ми сьогодні передаємо автомобіль на ЗСУ. Автомобіль придбаний не за кошти підприємства. У збірі коштів прийняв участь кожен працівник підприємства. Тому ми з радістю передаємо ключі від автомобіля Jeep Cherokee. Як то кажуть, слава ЗСУ, перемога буде за нами. Автомобіль їде на південь. Буде використовуватися на виконання бойових завдань за прямим своїм призначенням, для якого його придбано, для приближення перемоги. Ну як вам така підтримка колективу? Дуже приємно, що війна не тільки там, що тут люди також включаються, також підтримують. І це дуже прибавляє бойового духу, що ми не самі, ми всі разом, ми Україна. І ми не переможні. Дуже приємно, що до ініціативи виконавчого комітету долучилися наші комунальні підприємства. Зокрема, працівники комунального підприємства КП «ВОДГЕО» склались по одному щоденному заробітку своєму, плюс допоміг правком, і купили цю чудову автівку для наших Збройних Сил. Зокрема, сьогодні була і передача, і ця автівка прямо зараз звідси їде наперед для забезпечення нашої перемоги.